Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. Пошкоджено приватні будинки та інші будівлі. РФ у ніч на 22 вересня з важкої артилерії обстріляла Нікопольщину. 2000 випадків по Україні, з них 400 на Дніпропетровщині за минулий тиждень. Захворюваність на коронавірус зросла вдвічі. В одній із лікарень Дніпропетровщини збирають кров для поранених військових. До донації долучились курсанти, студенти, спортсмени та місцеві жителі. У ніч на 22 вересня російські військові атакували Нікопольщину, повідомив голова облради Микола Лукашук. З важкої артилерії РФ випустила понад 20 снарядів по Червоногригорівській, Покровській та Мирівській громадах, а також Нікополю. Загалом внаслідок обстрілів пошкоджено 5 приватних будинків та 4 господарчі споруди. У місцевої мешканки Олени після влучання у дворі розкидані уламки скла та повалені дерева. Розповідає, у цьому будинку живе 15 років. Дуже була громка, що я можу ще сказати? Очень громко. Успіли в підвал спуститися. Вікна, всі вікна повилітали. А так, слава Богу, живі. Слава Богу. Тут освітило, як бабахнуло. Стекла задзвеніли. Я став задихатися. Мене такого в житті не було. Пошкоджено 3 приватних будинки, на щастя, без поранених. Всі заходи для усунення цього обстрілу вже проводяться. Обстріли йдуть постійно, не тільки міста Нікополя, а й інших громад. Воно по-різному, є більше, є менше, є і по 4, і по 5 разів на день обстріл. За останні 3 тижні захворюваність на коронавірус зросла удвічі, повідомила представниця обласного центру контролю і профілактики хвороб Галина Шамичкова. За минулий тиждень на Дніпропетровщині зареєстровано 400 випадків, загалом в Україні – 2000. Фахівчиня зазначила, COVID-19 перейшов до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом та іншими респіраторними вірусними інфекціями. Для профілактики необхідно зробити щеплення. Треба проводити щеплення особам, які мають супутні стани захворювання, ну, якась ще є хвороба. Віковий ценз також враховується, старше 60 років. Особливо особам, які мають тільки 2 оці вакцинальних щеплення, да, а їм треба ще робити бустер через 6-12 місяців. В одній з лікарень Дніпропетровської області збирають донорську кров для поранених військових. За словами генерального директора лікарні Сергія, до донації долучились курсанти, студенти, спортсмени та місцеві жителі. Серед них Тетяна Тетеряка. Зараз таке положення в нашій країні, що хочеться допомогти, чи можемо. Не тільки фінансово, але й здати кров, щоб люди мали змогу іншим перелити кров, які потребуються в цьому. Анна Рижикова прийшла здавати кров, тільки повернувшись зі змагань. Жінка – бронзова призерка Олімпійських ігор з естафетного бігу. Як ми можемо допомогти, то треба використовувати всі шанси, щоб допомагати, врятувати життя. Це дуже важливо, і я рада, що мені випала честь, і я можу прийняти участь в цьому заході сьогодні. Я не боюся, тому найстрашніше не тут відбувається. Після реєстрації донорів проводять до кімнати з кушетками, де починають забір крові. І потерпіть. Тепер підготуйтеся медленно, тут. Зажать. Якщо не переливати, то чоловіка не спасти, а так хоч чим-то, ну, допомогти треба. Лікар-наглядач Кирило розповідає, весь процес контролюють лікарі, адже донори можуть втратити свідомість. Людей дуже ретельно готують, їм дають інструкції, як себе поводити. І ми робимо максимум для того, щоб запобігти розвитку невідкладного стану. Готуємо донорів до правильного підйому з кушетки і одразу їх відправляють в спеціально обладнану кімнату для того, щоб вони випили солодкий чай, з'їли печиво. За словами генерального директора лікарні Сергія, з початку повномасштабної війни в їхньому закладі пораненим військовим перелили 11 тонн крові. Рятували герой, який втратив майже половину крові, і тільки кров донорів, кров, яку ми заготували, дала можливість йому вижити.
Він одержав складні поранення кінцівок, живота, грудей, шиї. Сергій каже, на його думку, така донація врятує не одну сотню людських життів. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. Французька волонтерка Діана Дольс передала 16 генераторів до медичних та соціальних закладів області. Це третя поставка приладів за рік від Асоціації медичної та благодійної допомоги «Франція-Україна». Діана Дольс каже, медики зможуть працювати за умови відсутності електрики. Це спеціальні професійні генератори, які призначені для безперервної роботи і можуть працювати декілька діб. Я також зараз вивчаю та узгоджую новий проект, який завдяки якому ми будемо поставляти станції фільтрації води. Асоціація закупила генератори за кошти іноземних підприємств, каже Діана Дольс. Їхня потужність – від 70 до 125 кВт. Два великі відправлять до обласної лікарні, тож лікарі зможуть проводити операції навіть у блекаут, каже медичний директор Сергій. Без енергозабезпечення ми нічого не зможемо. Ми не зможемо оперувати, ми не зможемо освітлювати. Два генератори ми отримуємо, нам потрібні будуть для операційних. Чому? Наша лікарня вже 220 чимось років, 230 років, і вона павільйонного типу. Тобто нам на кожне відділення потрібен свій генератор. Ще два генератори відвезуть до Васильківського психоневрологічного інтернату. Взагалі нам на все вистачить, на все, на тепло, на освітлення, на харчування, на подачу води гарячої, холодної, на все. У нас знаходиться 220 підопічних. Це психічно хворі, інваліди, пенсіонери, тяжко хворі люди, які в нас постійно проживають. Директор Дніпропетровського геріатричного пансіонату Олег Кондрашевський каже, у їхньому закладі 600 вихованців. Цей генератор допоможе перенести можливі відключення електроенергії. В прошлому році, коли були відключення електроенергії і у нас нема газу, у нас всі котли, все робить тільки на електриці, ми практично тиждень готували їжу на армейських польових кухнях. Окрім генераторів, асоціація доставляє в Україну медичне обладнання, ліки та іншу гуманітарну допомогу. Зараз вивчають додаткові потреби в області для подальшої допомоги, каже Діана Дольс. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро. Прикрити я маю? Ні, двері просто тут люди можуть ходити. І, ну, вам нормально? Мені нормально. Мені нормально. Ірина Черниш годувала свого сина грудьми в примірочній кабінці одного з магазинів Дніпра. Жінка каже, через це отримала зауваження від консультантки, яка попрохала її покинути приміщення. До цього, розповідає Ірина, жодних проблем із годуванням дитини грудьми в інших магазинах не виникали. Я перепитала, перепрошую, що? Вона говорить, у нас тут не можна годувати, це заборонено правилами магазину. Я кажу, що заборонено правилами магазину? Ви зараз серйозно? Ірина Черниш розповідає, консультантка магазину наполягала годувати сина в кімнаті для матері та дитини. Вона сказала, ну це ж те ж саме, що ходити до туалету, для цього є окремі кімнати. І тут в мене просто, ну я не знаю, кров закипіла, ну тому що порівняти грудне вигодовування немовля з випорожненням, ну це абсолютно, ну це абсолютна дикість. Представники магазину відмовились коментувати інцидент на камеру, однак залишили вибачення під дописом Ірини про інцидент в соцмережі. Ми просимо вибачення за ситуацію, що склалася. Ми не засуджуємо і ні в якому разі не забороняємо грудне вигодовування в магазині. З персоналом вже проведено роз'яснювальну роботу. Запевняємо, що подібні ситуації більше не повторяться в мережі магазинів. Наразі в Україні не існує законопроєкту, який регулював би це питання, каже адвокат Андрій Верба. Але представники магазину, розповідає, не мали законної підстави перешкоджати матері годувати свою дитину. Тут суто такі людські відносини і питання етики там і комфорту. Оскільки у нас в суспільстві є надмінна така, можливо, сексуалізація там жінки, наприклад, там грудей жіночих і так далі. І, наприклад, я думаю, що такого якогось обурення чи суспільного інтересу не було, якби чоловіка галив груди і там походив по торгівельному центру. Місцева жителька Олена каже, свою дитину також годувала грудьми в публічних місцях, тому підтримує таку практику. Якщо дитина хоче їсти, треба ж її погодувати, вона ж буде нервувати, плакати.
во-первых, це укрепляється імунітет, і дитина тоді не хворіє. Тому що неприлично, це тайна материнства. І повинні соблюдатися якісь нравственні норми. Грудне молоко краще за суміш, адже наповнене вітамінами та поживними речовинами, розповідає педіатриня Ольга Шитикова. Мамине молочко підлаштовується під потреби дитини. Воно є завжди, в будь-яку мить. Воно тієї температури, яка потрібна дитинці. Вона в тій кількості, яка дитинці потрібна. Вона така по складу, яка саме зараз дитинці потрібна. В місцях, де багато людей. Мама може тихесенько сісти десь з краєчку. Це не потрібно показувати отак на загал всім, ось я така. Педіатриня Євгенія Данова, членкиня Академії груднового вигодовування в Україні, розповідає, під час дорослішання дитина може хотіти їсти 18 разів на добу. Тому для здорового розвитку малечу треба годувати одразу за її вимогою. У всьому світі високий відсоток починає грудне вигодовування з народження дитини, але потім далі цей відсоток він все нижче і нижче. І для того, щоб спонукати до успішного грудного вигодовування, потрібно це показувати. Ірина Черниш каже, вибачень від представників магазину недостатньо. Вважає, що адміністрація закладу має провести тренінги для персоналу щодо взаємодії з клієнтами різних соціальних груп, зокрема матерями з дітьми. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро. Я мав військовим автомобіль перегнати, мені в Дніпро перегнали автомобіль, і я його мав перегнати на Краматорськ. А в мене тут знайомі хлопці, отам в гаражах, мене обслуговують, мої друзі. І я до них хотів під'їхати, подивитися, щоб вони глянули технічний стан, нормально, ненормально, може там щось долити, поміняти, підкрутити. І я якраз проїжджаю буквально 15-20 секунд і вибух. Я встиг завернути туди в гаражі. Оце мене врятувало. Моментально ми всі вискочили сюди, подивилися, що дим звідси йде. Почали бігти сюди, бо це не тільки там я, там багато людей. Ось тут стояли дві розкорочені машини, серед них жіночка ходила, в неї були груди в крові. Далі ми повернулися подивитися, оббігати всі поверхи, чи є хтось цілий і живий. Тільки що ракета пролетіла, витягує людей. Це пиздець. Це лікарня. Оце ми оббігли всі перший, другий, третій поверх. Оббігли тільки на третьому поверсі. От в цьому місці, тут же ж була гора будівельного вже сміття. Оце ми знайшли цього лікаря. Він розказував, що він був повністю затиснутий, тільки одна рука в нього була вільна, то він взяв шматок цеглини і нею почав стукати. З підручних засобів, а саме там якась чинішка дерев'яна чи що, я змайстрував саморобний важіль і зміг трошечки підважити цю стіну. Тоді хлопці змогли його дістати повністю і передати вже медикам. Витягнули людей. Коли все це вже пройшло, минуло, мені все було цікаво, кого ж ми врятували, було, хотілося б хоча б познайомитися і побачити. То ми поїхали, познайомились, я побачив, що в якому він стані, слава Богу, що він залишився живий. Вийшло так, що завдяки моїм роликам на мене вийшли журналісти. Потім мені ДСНС подзвонили, вони теж приїхали, ми зняли такий попередній ролик. Вони кажуть, ми висунули вас на номінацію там «Герої рятівник року». В нашій номінації «Рятівник року» нас нагороджували, напевно, голова ДСНС і його заступник. Бо Зеленський нас не нагороджував, він поруч стояв. Нас нагородили, там табличка, знак пошани і ось годинник. Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.